Народ не залишився в стороні. Десятки кримських татар минулими вихідними зібралися на традиційну толоку. Прийшли розібрати наслідки пожежі, що сталося вночі 11 червня в гостинному дворі Еські Харем. Хтось розбирає опалені дерев'яні та металеві конструкції, а хтось ламає вже непотрібні стіни. Ertesi sabah bütün cemaatimiz Kiyev'den toplanıp elbette ki bu ağır vakitte Наш народ, що проживає в Києві, почав збиратися від рання. В цей важкий час прийшли підтримати. Єдність – це те, що нас надихає, оскільки навіть далеко від нашої батьківщини, якщо ми будемо єдині, я впевнений, зберігши таку єдність, ми зможемо облаштувати свій Крим. vatanımıza kayıtanda da o birlikten vatanımızı gerçekten yanıdan kurmağa çaremiz ve niyetimiz vardır. Навіть сильний дощ не завадив роботі, лише став приводом для обідньої перерви. Собрались, разгребли, я надеюсь, не все, но многое. Вот. И сейчас вот обедаем. На толоку прийшло і чимало жінок. Вони відмивали посуд та знаряддя, що вціліло у пожежі. Власник гостинного двору Алімдар Білялов не очікував побачити стільки людей, які прийшли побороти наслідки пожежі. Каже, з багатьма помічниками навіть не був раніше знайомий. Позади меня люди, которых также я всех не знаю. Но сегодня они с самого утра приехали, несмотря ни на дождь, который прошел очень сильный. Они приехали и сейчас помогают разбирать эти все завалы. Я искренне благодарен всем. Огромное вам спасибо. Чох Саолнас. На толоку приїхали й члени меджлісу на чолі з Рефатом Чубаровим, щоб висловити підтримку власникам гостинного двору. И сегодня вот демонстрация, не просто демонстрация нашего единства, это, в общем-то, и конкретные шаги, чтобы снова вот это конкретное место, оно вновь обрело, обрело такой вид, который будет, иншаллах, больше, даже лучше, чем было до этого. И вот это наше единство есть залог тому, что мы обязательно все вновь соберемся в Криму. Вогонь знищив цілий ряд дерев'яних альтанок та кухню. Постраждали і поруч розташовані крамниці. Пожежники вважають причиною всьому коротке замикання. Втім, Алімдар Білялов у це не вірить. Не виключає, що це може бути сигналом від окупантів. То дело, которое мы делаем, оно правильное. В нем есть хайр. Это благо. Это больше, чем для меня теперь это гостевой двор Эські Харем. Больше, чем просто гостевой двор. И я понимаю, что все гости наши, которые нас поддерживают, наверное, это стали моими братьями и сестрами. Власники гостинного двору, прибравши наслідки пожежі, вже цієї п'ятниці 18 червня планують відкрити двері Еські Харем для гостей.